Привіт-привіт! Hello, everybody! Знову ми з вами, і сьогодні у нас 9-й день нашої практики з модальними дієсловами. It's day 9. It's modal verb number 9. It is the last one of our modal verbs. There, as we know, there are 9 modal verbs. And here is the thing. This one, technically, is not a modal verb. Technically, the modal verb we're not using is shall. We're going to not use shall because it just, we felt it doesn't get used as much. And that's the reasoning. This modal verb functions, or this non-modal verb functions as a modal verb. Sorry, did I talk for too long today? It was, you must be exhausted. Oh my God. Значить, що він нам сказав? Що самих основних модальних дієслів вважається 9. І 8 з них ми з вами вивчили, пройшли, познайомилися з їхніми базовими значеннями. І є ще одне 9-те, shall, яке використовується дуже рідко, і ми вирішили його в базовий курс у модальних не включати. І замість нього буде сьогодні інше, модальне, яке модальне є тільки по своєму значенню, але не по граматичному навантаженню. Зараз поясню, що я ляпнула, не лякайтесь. Дивіться, тут мушу трошки роз'яснити. Що робили наші модальні в реченні? Саме речення не може бути, наприклад, I must Наталя, крапка. Чи I can Андрій, крапка. Так не може бути. Правильно, після кожного модального знайшло дієслово. А саме модальне якби додавало забарвлення наступному дієслову. Ми щось або мусили зробити, дієслово було наступне дуже важливе, або могли, так? Або була якась ймовірність, що ми це зробимо, may, might. То наше have to, яке ми будемо вивчати сьогодні, теж значення має таке. Саме have to в реченні просто би наступного дієслова існувати не може. Я не можу сказати I have to cup. Я мушу горнятку. Have to теж означає мушу. Після нього також мусить йти дієслово. Але чому з іншого боку його не називають модальним? Бо have to не веде себе так гарно і просто, як вели себе всі наші модальні. Наші всі модальні, пам'ятаєте, вони не потребували ніяких допоміжних слів, щоб створити негативну форму, нічого не потребували, щоб створити запитання, самі стрибали наперед. То наше have to веде себе як звичайнісіньке дієслово в англійській мові. І потребує все, що потребують інші слова в англійській мові. Як би це печально не було. Am I right? You are right, you are right. And I wanted to add, it's not that shall doesn't get used completely and should be ignored. You will run across shall. It's just not as nearly as used as have to. In fact, of this list of these modal verbs, apart from maybe can, have to might be one of the more used modal verbs, non-modal verbs. The point is, it always gets grouped in modal verbs. We're not the only ones. If you read, open up literature and modal verbs, have to will be often included. Так. І тому have to дуже часто включають в групи модальних. Значить, що ми робимо з нашим have to? Наше have to, на відміну від попередніх наших модальних, має теперішній, майбутній і минулий час. Сьогодні ми це заторкнемо. І перше, поговоримо про нього в теперішньому. Воно означає «я мушу». Тільки воно не таке сильне «мушу», і якщо не зробиш, то як must. Воно таке мушу, яке ви можете сказати, от я мушу ходити на роботу щодня зараз. Це не означає, що ви помрете, як не будете на ту роботу ходити, але означає, що ваш рівень життя погіршився, так? Чи я, наприклад, кажу Андрію, ти мусиш винести сміття. Ну, наприклад, я в той день в доброму гуморі, я не кажу you must. Ні, я кажу, ти мусиш, просто його так. Я нагадую йому про його обов'язки. І have to ви можете використовувати і на роботі, ви можете іншій людині сказати. Ти мусиш прибрати за собою. Це звучить нормально, не за сильне pressure. Ви не за сильно пресуєте людину. Ви це можете використовувати будь-де і будь-коли. Андрій часто жартує і каже, забудьте must, а просто говоріть завжди have to. Yeah, because we came across this, what is the difference between must and have to?
constantly different schools, different tutors are going over this must versus have to. The internet is full of it. Forget must, just say have to, and your life will just be fine. Так, ви можете, так само як із may і might, ви можете вибрати якесь одне і юзати, щоб не ускладнювати своє життя. Have to і must, ви розумієте, як перекладається бажано два, що коли хтось до вас скаже, що ви розуміли, що вам сказав, але самі можете вибрати have to і використовувати його. Складемо з вами перше. Сьогодні у нас буде аж 9 речень, сьогодні у нас буде самий трудоголічний день. Перших 3 речення ми складемо про have to в теперішньому. Що, що ми мусимо зараз, в теперішньому плані, може, кожного дня. I have to wake up at 9 every day. Я мушу вставати в 9 щодня. You have to clean your room basically every morning. Ти мусиш прибирати свою кімнату фактично кожного ранку. My wife has to eat many times a day. Моя дружина мусить їсти багато разів на день. І тут Андрій сказав has, бо він, вона, воно, наше have змінюється на has. Друге, що в нас питання? І тут з'являється в теперішньому наше do або does для він, вона, воно. Do для they, we, you. Правильно. Ви тільки не лякайтесь. Yep. Do you have to wear clothes every day? Чи ти мусиш носити одяг щодня? Yeah, I don't have to, no. It'll just be warmer. Yeah, okay. Ask me, please, something. Where do you have to be today at 6 p.m.? Та ти мусиш бути сьогодні в 6. Perfect. І наше заперечення. Теж, якщо you з'являється don't, якщо they don't, we don't, а he, she, it doesn't. She doesn't have to work so hard. Вона не мусить працювати так важко. Yeah. And this is another negative thing. Negative form, please. Okay. Wanted to add to negative form. Mustn't versus don't have to. A mustn't is an absolute, like almost like a law, a rule. You can't do it, and you don't have to. Again, it's not obligated. You don't have to finish eating if you don't want to. Ти не маєш завершувати, закінчити, доїсти, якщо ти не хочеш. Андрій каже, що mustn't і don't have to дуже різні. Пам'ятаєте, you mustn't touch it може бути на дверцятах перед нашими всякими електрошнурами. Ти не можна це рухати, не можна. І яка різниця? You don't have to finish if you don't want. Ти не треба закінчувати, наприклад, їду, якщо ти не хочеш. Окей. Okay. So, буде в нас 3 речення в теперішньому часі про have to. Одне, I have to. Друге, I don't have to. Третє, do you have to? Тепер підемо з нашим have to in the past. I had to work really hard 2 years ago. Я мусила працювати дійсно дуже важко 2 роки тому. I had to work really hard 2 years ago. Yeah. Something in the past, please. Something in the past. I had to wear a mask in the store. It's quarantine. But you have to. You still have to. No, but I had to when I went to the store. Окей, так. Yeah. Коли я сьогодні був в магазині, я мусив вдягати маску. Yeah. Питання тут буде з нашим did. Сьогодні наш урок трошки нам поможе, щоб повторити часи. Якщо комусь це дуже страшно, просто подивитися на наш приклад і поки що скопіюєте. А наступний наш челендж якраз і буде по тих часах, і зможемо там попрактикувати глибше. Did you have to call this lady yesterday? I didn't have to, but I wanted to. What lady? Joking. Just was checking you. Чи ти дійсно мусив подзвонити тій lady yesterday? Він казав, ні, я не хотів, але я хотів. Питав, який lady? Кажу, перевіряй. Чи дзвонив комусь чи ні. Окей.
я і негативна форма в минулому, заперечно. I didn't have to cook dinner on Monday. Не мала готувати вечерю в понеділок, бо ми мама вечерю. Yeah? Something about you. Didn't have to do in the past. I didn't have to wake up every morning. Я не мусив вставати щоранку, колись там в минулому. Значить, ще три наших речення. Три. Теперішній час, три минулий. А тепер підемо три future. I will have to wake up every night in a few months. Я буду змушена прокидатися кожної нічки через пару місяців. Я так думаю, baby, коли вже буде з нами. Yeah? Yeah. Okay. What will you have to do? I will have to leave the house more often. А я буду мусити залишати будинок чи квартиру частіше. Це від нас тікати буде, в нас буде. Плач, молочко. Окей. I won't have to work as much in the future. I will not have to work a lot in the future. Мені не треба буде працювати багато в майбутньому. Ну, я так сподіваюся, там побачимо, як життя складеться. You? I won't have to take public transportation in the future. Я не муситиму користуватися громадським транспортом в майбутньому. Так, чого тобі бажаю. Yeah. And will you have to eat at night in the future? Чи ти муситимеш їсти вночі в майбутньому? Yeah. Андрій eats at night. I have to do it every night around 3 a.m. Ночі в три. Є. Окей. І ми, як завжди, сьогоднішнє наше відео саме довге. Але хто вже дійшов до нього, до цього дев'ятого відео, то ви молодці, я знаю, що ви дослухаєте, витримаєте і зрозумієте. А завтра святковий день. Нас всіх чекає невеличкий сюрприз навіть з домашнім завданням. І ми, як завжди, напишемо наші коменти. Yeah? I have to write comments. You have to write comments, you have to watch all these videos, you have to finish the challenge, and we have to finish this video, I think. Yeah, and see you tomorrow. Okay, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Till next time.